образився ТОВ «Укрпастех» на тендерний комітет і замовника. Заявив, вимоги, за якими планують здійснювати відбір постачальника, дискримінаційні. Вони вимагають, щоб учасник подав в складі тендерної пропозиції тільки сертифікати на ту кількість тролейбусів, яка є в наявності. Термін виготовлення тролейбусу складає 90 діб. Так якщо у виробника нема в наявності тролейбусів, то що, він не повинен участвувати в торгах? Це є дискримінація. А якщо у виробника є серійний сертифікат, він надає, то тендерний комітет, згідно умов тендерної документації, може відхилити учасника. Це ж є дискримінація. Ми прохали суми, що внесіть зміни. Тобто ми нічого не вимагаємо космічного. Це закон. Якщо у виробника є серійний сертифікат на 2 роки, то він не зобов'язаний виготовляти тролейбус, ну, як кажуть, на склад. Відтак просять столицю примусити периферію внести зміни до пакету тендерної документації. Антимонопольний скаргу взяв і вирішив. Призупинити процедуру закупівлі на строк до винесення рішення за скаргою товариства з обмеженою відповідальністю «Укрпастех». Громадські активісти кажуть, попереджували про такий сценарій розвитку подій. Втім, як і раніше, їх не почули. Факт перенесення, він є знаковим. Чому? Тому що коли громаді казали, що ми не будемо нічого змінювати, тому що це перенесить торги на 1 тиждень, то відповідна громада попереджала. І я в тому числі особисто попереджав пана Перчакова і пана Лисенка про те, що є вірогідність скарги в антимонопольний комітет. І як ми бачимо, скарга подана. У мене таке відчуття, що до осені, як мінімум, ми не побачимо нових тролейбусів. Після такого повороту в електроавтотрансі, наче пандемія відгулів і відпусток, коментувати колапс нема кому. Ні голови комунального підприємства, ні голови тендерного комітету. За всіх відповідає секретар директора. А солдата немає місця. Будь-будь. А з якого часу? Сьогоднішнього числа. А Олександр Перчаков? А він у нього відпустка сьогоднішнього з 13-го. До кого нам звернутися? До будь-якого представника тендерного комітету. Хтось може з нами поспілкуватися? Ні, навірно, ніхто не зможе. Чому? Немає нікого. Отож, конкурс відклали на невизначений термін. Адже почнуть вивчати скаргу постачальника лише 31 липня. Нагадаємо, за останній рік це вже 4-та невдала спроба придбати для Сум пасажирський транспорт великої місткості, а саме тролейбуси. Мова йде як про нові, так і про ті, що були у використанні. Зокрема, чеські «Шкоди», які обіцяли нам привезти у липні. Поки не їдуть, переможець тендеру не виконує зобов'язання. Наталка Гордус, Маргарита Єрмак, Дмитро Тищенко, Сергій Мілевський. На часі новини.